Курсант прикордонної академії Владислав Германенко п'є чай перед здачею крові. Чай солодкий і печиво дуже смачне. Хвилювань немає, кров здаю при зразу, як з'являється можливість. В академії часто проводять такі збори крові, донорства, і на кожну можливість я стараюсь попасти. Для того, щоб ця кров допомогла постраждалим на сході, щоб допомогти їм, адже так як не можу надати допомогу військовому плані, то допомагаю саме таким чином. Донори до нас поступають вже зареєстровані, обстежені лікарем з дозою. Тут ми їм вже з карточкою, вони оформлені, і ми проводимо донацію. 200 прикордонників сьогодні доєдналися до акції «Здай кров, врятуй життя». 450 мл крові здавали як офіцери, так і курсанти прикордонної академії, розповідає заступник ректора Національної академії Сергій Білявець. Ми чітко усвідомлюємо, що сьогодні кров, яка потрібна нашим і побратимам, і прикордонникам, які виконують бойові завдання, вона вкрай важлива. Ми постійно приймаємо таку участь по здачі крові. У нас є такі вже донори-прикордонники, які в 40-й раз здають відповідно кров. Здача 10-та, напевно, за кількістю. Чому здаю? Ну, тому що бойові дії тривають. Бійці, на жаль, бувають поранені, кров завжди потрібна, зайвою не буде. Почуваю себе дуже добре, навіть якесь відчуття легкості є, ніби щось оновлення якесь в організмі відбувається, тому рекомендую всім здавати. Перша кров здає сьогодні пані майор прикордонної академії Наталія Флідермойс. Каже, трохи хвилюється. Я думаю, що люди, які здають кров, вони приносять користь. Я завжди хотіла приносити користь, хоча б таку невеличку, так? Але в мене завжди бракувало ваги, і мені відмовляли, а це я за зиму набрала 5 кілограм і мені нарешті дозволили здати. Потреба у крові Хмельницькому центру служби крові зараз не зникає, розповідає директор центру Володимир Левицький. Але більшість ми даємо акцент на мінусову, з резусом мінусу. Ну і третя плюс, четверта плюс. Кров на сьогоднішній день дуже є необхідна. В зв'язку з тим, що йде в нас війна, нам дуже багато потрібно крові. А також і для громадянських народу, тому що всі лікарні, які де знаходяться люди, вони завжди потребують крові. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.